Захисна маска, рукавички та спеціальний квиток. Вже майже два тижні у Дніпрі без цих речей двері тролейбусів, трамваїв та автобусів для пасажирів не відчиняються. Їздити у громадському транспорті мають право рятувальники, поліцейські, медики, працівники аптек, продуктових магазинів та хлібозаводів. Ті люди, які забезпечують нормальне життя міста. Водитель, якщо є у нас така можливість, ми до сих пор використовуємо кондукторів, які допомагають водителям, вони на вході перевіряють. Вот специальный билет при наличии документа, удостоверяющего личность. Это может быть права, паспорт, пропуск. При наличии средств защиты, маски, перчатки, человек запускается в салон подвижного состава. Проїзд у транспорті для дніпрян, які працюють на об'єктах критичної інфраструктури і мають спецперепустку, безкоштовний. Роботу транспортників оплачують з міського бюджету, але салон не заповнюють по самі вінця. Ну, сидячі займаємо, щоб сидячі були міста всі повністю зайняті. Один вийшов, допустимо, одного запускаємо. Два вийшло, на слідчі салонки двоїх запускаємо. Загалом у місті зараз працюють 32 маршрути громадського транспорту. 9 трамвайних, 11 тролейбусних та 12 автобусних. Це небагато, тож аби городяни могли вчасно дістатися робочих місць, кількість одиниць транспорту збільшили. І на зупинках великих черг переважно немає. Задоволені роботою в режимі карантину і водії. Кажуть, працювати стало легше і спокійніше. Не треба гроші брати, люди їдуть безплатно. Водители, честно скажу, с самого начала были, конечно, какие-то там курьезные ситуации. И сейчас пытаются пройти без документов, но мы за этим строго следим. На сьогодні в місті видали майже 100 тисяч спеціальних квитків. Заяви на отримання перепусток надходять і досі, кажуть у департаменті транспорту міськради. А паралельно з видачою спецперепусток поліція моніторить дотримання правил проїзду під час карантину. За порушення – штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Працівники патрульної поліції подекуди зупиняють транспортні засоби, то проводять перевірку всередині транспортного засобу, в салонах автобусів та тролейбусів, трамваїв, на предмет того, чи дійсно ця людина може проїжджати у спеціальному транспорті. У спеціальному режимі громадський транспорт Дніпра працюватиме до кінця загальнонаціонального карантину. Попередньо – до 24 квітня. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».